Як енергетичний терор з боку РФ може вплинути на суми в платіжках? І скільки потрібно часу та грошей, щоб відбудувати зруйновані російськими атаками об'єкти критичної інфраструктури? Ці питання міністр енергетики Герман Галущенко напередодні обговорював із колегою зі Швеції, яка прибула до Києва. Щоправда, частину перемовин довелося проводити в укритті. Подробиці розкаже Ніна Коломієць. Збитки на мільярди. Так у Міністерстві енергетики України оцінюють наслідки масштабної атаки Росії на об'єкти енергетики наприкінці минулого тижня. Нині Україна знову потребує допомоги від партнерів для відновлення пошкодженого обладнання. На цей запит відгукнулася Швеція. Міністр енергетики країни Ебба Буш особисто приїхала на зустріч з українським колегою. Це чудово, що ви нарешті у Києві. Ми говорили про це багато разів. Це дуже важливо для нас, особливо в часи, коли Росія відновила масивні атаки енергооб'єктів України. Ми тут, щоб побачити, де можемо закласти основу для ще тісніших взаємин, зокрема і для синьо-жовтої енергетичної співпраці, особливо у такі важкі часи. Робочу зустріч перериває звук сирени та вибухи за вікном. Київ під черговою ворожою атакою. Делегати разом із представниками ЗМІ прямують в укриття. В Україні досі розбирають завали на пошкоджених енергооб'єктах, розповідає міністр енергетики України Герман Галущенко. А тому точної суми збитків, а також розуміння обсягу та тривалості робіт наразі немає. Як і того, чи спричинять нові руйнування підняття тарифів на електроенергію для населення. Реально цифри будуть зрозумілі після верифікації пошкоджень. Але те, що це, я думаю, під, в районі мільярдів, це точно. Кожний такий удар, да, він впливає, давайте так скажемо, і на комерційну частину функціонування ринку. Зараз немає ніяких там рішень, да, якщо ми говоримо про тарифи. Якби ми не підняли тариф минулого року, ми би не відновилися в такому обсязі, як ми це зробили. Але, на жаль, бачите, ну, на жаль, знову масовані удари, знову це вплив на відновлення. Україна нині сподівається на допомогу від дружніх країн, адже для відновлення генерації потрібні не тільки гроші, а й обладнання та технології. Ми знаємо, що Україні важлива не лише допомога з боєприпасами, а й у відбудові. І довгочасна підтримка України з боку Швеції у війні та в мирі. Це наш пріоритет зовнішньої політики на наступні роки. Раніше Швеція вже допомагала Україні запускати енергосектор після ворожих атак. Зокрема, передала вантажі з енергообладнанням на понад 1000 тонн. І, зокрема, 222 генератори, трансформатори, спецтехніку та інше електроенергетичне і газове устаткування, необхідне для проведення відновлювальних робіт. Також Швеція внесла понад 25 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. Ніна Коломієць, Геннадій Анікеєнко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».